Добрий ранок, Сергій Васильович і Соня. Мене звати Сніжок, хоча хазяїн мене називає ще Масіком. Мені 3,5 роки, і я живу в Києві на 16-му поверху. Дуже люблю дивитися з балкону вниз. У мене дуже хороший хазяїн. Він про мене піклується. Ай, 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 ай! Масік! Він про мене піклується, кормить мене, виводить погуляти, дає мені погратися з мухами. Але є одне «но». Справа в тому, що я називаюся Сніжком, тому що я дуже білий і пухнастий. Ось. І з мене завжди всюди летить шерсть. Хазяїн, звичайно, весь час полосмокче, але, на жаль, частина моєї шерсті забивається в кутки, і це не дуже зручно. Ми вже давно хотіли би купити собі айробота, але поки не можемо цього зробити. Запрошуємо вас до нас в квартиру на Відрадному. Будемо щиро раді вас побачити, а сподіваємось і на ваш подарунок. Дякую, Масік і Слава. Чисто разом на Радіо Рокс. Партнер проекту iRobot. Робот-пилосос. І вдома чисто.